Жінки, які вразили світ. Княгиня Ольга. Ця жінка стала володаркою Київської Русі після смерті свого чоловіка Ігоря. Добре відома історія про те, як Ольга помстилась древлянам за вбивство її чоловіка Ігоря. Відомо, що древляни кілька разів відправляли до Києва своїх послів, щоб одружити княгиню з їхнім князем Мала. Київські війська взяли в облогу місто Іскоростень та в результаті вщент спалили його. Ольга перша прийняла християнство серед князів Києва. Коли вона приїхала в Царгород, імператор зауважив її красу, тому вирішив з нею одружитись. Однак це не входило в плани княгині. Вона сказала, що одружиться з імператором, але тільки після того, як прийме християнство. А також наголосила, що хоче, аби сам імператор був її хресним татом. Після церемонії, коли володар знову нагадав про одруження, вона відповіла: «Чи може дочка одружитись з батьком?» Анна Ярославна, донька великого князя Київського Ярослава Мудрого. Його другою дружиною була донька королеви Швеції Інгігерда. Вона стала королевою Франції. Була другою дружиною короля Франції Генріха I Капета. Народила спадкоємця престолу, майбутнього короля Філіпа. Була прабабцею майже 30 французьких королів. Роксолана, Анастасія Лісовська, але у 16 столітті її називали так – королева Аланів. Вже перебуваючи в гаремі султана, вона вивчила турецьку мову та Коран. А після першої ночі, проведеної Сулейманом, вона відмовилась від коштовностей та попросила одного – доступу до бібліотеки. Пізніше це допомогло їй причарувати Сулеймана, адже з нею він міг не лише проводити ніч, але й обговорити важливі політичні процеси. За 200 років існування Османської імперії проста наложниця вперше стала дружиною султана. Українка стала в Туреччині серйозним політичним гравцем. Вона приймала послів, а султан радився з нею щодо важливих державних справ. Леся Українка займає місце серед найвідоміших жінок сучасної і давньої України. Справжнє ім'я цієї поетеси – Лариса Косач. Леся Українка запевняла, що найбільше кохання свого життя вона зустріла під час лікування у Ялті. У 1897 році вона знайомиться з революціонером з Мінська Сергієм Мержинським, який в Ялті лікував туберкульоз легень. В Криму пара піднімалася на Айпетрі. Їхні стосунки почали розвиватися, однак його хвороба прогресувала. Батьки дівчини були не захоплені від її стосунків, адже вона сама усе життя боролася з хворобою, а тут ще одна немічна людина. Леся їздила до Сергія у Мінськ. Вони планували поїхати на лікування у Швейцарію. Сергій кохав іншу жінку. У цей час письменниця написала свою геніальну «Одержиму». Однак вона не покинула його. Мержинський помер на руках у Лесі Українки. Олена Казимирчак-Полонська. Українська вчена-астроном. Вона вчилась у Львівському університеті. Згодом перебралась до Варшави, де досліджувала рух комет. В 1941 році, під час окупації Львова, астроном, ризикуючи власним життям, врятувала польських офіцерів.
Вона робила їм посвідчення стажерів Львівської обсерваторії, щоб вони могли покинути місто. Основні роботи Казимирчак-Полонської присвячені вивченню руху комет, зокрема еволюції їхніх орбіт. За це вона отримала чимало відзнак та нагород, зокрема найвищу астрономічну нагороду – премію Бредихіна. У 1978 році ім'ям Казимирчак-Полонської назвали малу планету номер 2006. 2006 – Полонська. Софія Окуневська стала першою жінкою-лікарем у Австро-Угорській імперії. Освіту отримала Софія у Швейцарії. Після повернення з навчання вона так і не змогла отримати практику, адже і у Львові, і у Кракові відмовилися визнавати її диплом. Роботу вона знайшла лише у Карлових Варах, у Чехії, де разом з чоловіком вони відкрили приватну практику. Та згодом Краківський університет таки визнав її диплом, тож Окуневська повернулась до Львова. Вона перша у Львові використала променеву терапію у боротьбі з онкологією. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.